Всім привіт! До вашої уваги лот під номером 304-40. Це рушники бренду Livarno. Ось подивіться, ось такі рушнички. Приємні на дотик. Матеріал 100% котон. Є різні розміри, а також кольори. Ось такого є. Є ще на вішачок. Дуже зручний і міцний, не пірветься. Також є ось такий, можна сказати, комплект тут, пара рушників. Шість їх тут. Також є ось такі рушнички. Розміра 50 на 100, 70 на 140, 65 на 120 см, 50 на 90 см і 30 на 40 см. Всього в лоті буде 15 рушників, лот буде коштувати 1540 гривень, а собівартість одного рушника всього 103 гривні. За деталями звертайтесь до наших менеджерів, а також на наші вайбер-канали. Всім дякую!